Подалі від очей громадськості. Вже вкотре адвокат скандального лікаря, якого звинувачують у смерті 5-річного хлопчика, вимагає закритості судового процесу. Нагадаємо, що Костянтин Думановський через суд намагається поновитися на посаді, до того ж отримати матеріальну компенсацію. Його адвокат Людмила Конончук і цього разу намагалися всіма способами добитися відсутності змін на засіданнях, оскільки це може вплинути на справедливість рішення судді. Зокрема, наразі вона непокоїлась не за розголошення інформації з приватного життя свого підзахисного, а за тих осіб, які будуть брати участь у судовому процесі. Окрім того, адвокат апелювала до того, що присутність великої кількості відеокамер та світло від апаратури заважає працювати і не дає зосередитись. Близьке розташування представників ЗМІ, що зараз здійснюється біля столу представника позивача, немає і скаже, ми не маємо навіть змоги користуватися своїми процесуальними документами. Я вимушена накривати ваша честь кодексами документи, оскільки це є доказовою базою, і ми вирішуємо тактику захисту нашої довіреної особи, що може, наприклад, сфотографуватися засоб масової інформації, поширитися, викривитися і так далі. Представники Рівненської обласної дитячої лікарні виступили проти цього клопотання. Мовляв, це судове засідання відкрите і присутність медіа нікому не заважає. Ми вважаємо, що дане судове засідання можна віднести до такого заходу публічного характеру, тому що воно є відкритим, дане судове засідання. У нас є відкритий вільний доступ до судочинства, тому ніяких підстав немає для того, щоб не проводити зйомку. Після цього адвокат позивача Людмила Конончук подала клопотання про те, щоб обмежити використання відеокамер журналістами до однієї і щоб представники ЗМІ не підходили до позивача ближче, ніж на 3 метри. Обидві сторони судового процесу були почуті. Суддя Наталія Діонісєва відправилась у нарадчу кімнату. Після майже годинної наради суддя Рівненського міського суду винесла рішення відмовити стороні позивача у проведенні засідання в закритому режимі. Однак заборонила журналістам наближатися до позивачів ближче, ніж на 1,5 метра. Коротше, статтями 6-168 Цивільного процесуального кодексу України суд ухвалив в задоволенні клопотання представника позивача про закритий судовий розгляд цивільної справи, відмовити. Ухвала скарження не підлягає. До справи також було долучено інші докази, тож сторони попросили час на ознайомлення із справою. Тому суддя оголосила перерву у розгляді до 25 лютого на 11 годину. Вікторія Бондар, Вадим Друздюк, випуск новин.